Від стадіону до Олімпійського центру. Один із найстарших стадіонів нашого міста «Трудові резерви» довго був занедбаний. Лише влітку 17-го року тут відкрили нові футбольні і баскетбольні поля та бігові доріжки з професійним покриттям. Наприкінці поточного мають завершити будівництво критої Олімпійської арени. Це сучасна шестиповерхова будівля, де передбачена інфраструктура для тренувань, змагань, відпочинку і медичного обслуговування спортсменів і тренерів. Запланували готельний комплекс, їдальню, кабінет допінг-контролю тощо. Об'єкт сьогодні ставлять за приклад успішного співфінансування, адже його зводять і оснащують за рахунок Дніпропетровського обласного бюджету і Державного фонду регіонального розвитку. Частка грошей обласної ради в межах 60-70%. Центр будують близько 3 років і на різних етапах суми відрізнялися. Зали ігрових видів спорту планують відкрити наприкінці серпня, повністю здати об'єкт у грудні. Особлива гордість – майбутній зал для художньої гімнастики. Висота у 14 метрів дозволить проводити в Дніпрі чемпіонати України та міжнародні збагання. Щойно будівництво відвідав голова Дніпропетровського відділення Національного олімпійського комітету та президент Асоціації українського футболу Андрій Павелко. Разом із головою обласної ради обійшов усі 6 поверхів і не міг стримати емоцій. Я думаю, что мы пригласим для ознакомления с таким объектом всех президентов игровых видов спорта Украины. Вражены от того, что побачив, и я бачу, как цим пилкуется голова областной рады. Я думаю, что если Сергей Назарович Бубка сюда завітає на відкриття, я думаю, що він сам захоче потренуватись в таких умовах. Цей об'єкт є наймасштабнішим, мабуть, сьогодні в країні, який збирає на одній території максимальну кількість видів спорту. Тут і борцові види спорту, і ігрові види спорту, тут і легка атлетика, тут і футбол, міні-футбол, тобто максимум, що можна скомпонувати, на одній території тут скомпоновано. Справжні олімпійські резерви, я думаю, що після того, як ми закінчимо цей об'єкт, будемо чекати, вимагати рекордів, досягнень від наших спортсменів, тому що як держава, як область, ми їм зробили вже всі умови для цього.